У Чернівцях вандали знищили алею слави героїв АТО. Саджанці червоних дубів волонтери разом із родинами загиблих воїнів висадили 2 тижні тому. Та напередодні 9 травня хтось викурчував їх і поламав. Чи знайшла поліція хуліганів, з'ясовували наші журналісти. Першими понівечену алею побачили родичі загиблих воїнів. Напередодні 9 травня прийшли впорядкувати насадження. Та доглядати не було за чим. Замість дерев виднілися лише ями. А з 18 дерев, які були посаджені десь в квітні місяці цього року, 8 дерев було варварськи знищено. Хтось свідомо псував алею, яка, ну, я не знаю, кому вона тут заважала. Люди повідомили поліцію, зрештою кілька саджанців таки знайшли. Поламані дерева зломисники викинули за кілька метрів від алеї. Ми навіть опасались того, щоб ця ніточка не повредила ствол. Видите, які вони тоненькі. І ми зробили все так, як положено. А хтось потім вот просто взяв і прийшов. Не то, що ніточка, переламав, я не знаю, ногою, об колено. Оксана Зубжицька ледь стримує сльози. У 2014-му на фронті загинув її чоловік. Тоді жінка вирішила створити алею слави героям, полеглим в АТО. Чиновники задум підтримали і виділили територію місцевому парку. За 2 роки висадили 73 дерева. Кому ж не сподобалися молоді саджанці, жінка не втямить. У мене була майже істерика. Я вот так подхожу, вы знаете, я даже упала на колени, и я не понимала, что происходит. То есть я сразу поняла, что это не просто... Мне показалось, что это было сделано специально. Зараз вандалів розшукує поліція. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка. Волонтери готують заяву до міського голови, проситимуть встановити в парку освітлення та камери спостереження, щоб уникнути подібних випадків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.